Із Тернополя у Червоноград рейсові автобуси відправляються кожного дня о 8 годині 50 хвилин, кажуть на автовокзалі Тернопіль. Так було і зранку 18 січня. Автобус виїхав вчасно, його технічний стан був справний, а водій прийшов обов'язковий щоденний медогляд. Автобус Тернопіль-Червоноград, котрий відправляється о 8 годині 50 хвилин. Автобус, як завжди, прийшов вчасно на відправку, відправився, було продано 21 пасажир. Так як містимість автобуса пас. До пункту призначення автобус не доїхав. На перехресті у місті Броди Львівської області пас не зупинився перед знаком «Стоп» і не дав дороги вантажівці, що рухались головною дорогою. В результаті відбулось зіткнення, водій фури загальмувати не встиг. І великовагова машина, що перевозила металобрухт, врізалась у правий бік автобуса. Як з'ясувалось пізніше, пасажирів на момент зіткнення у ньому знаходилось більше, ніж це дозволено. До Заложців він пасажирів не брав. На станції Заложці жодного квитка продано не було. Він поїхав далі. Але на момент події в автобусі, значить, там трудно зараз сказати точно, але було порядка 36 пасажирів. Тобто були стоячі пасажири, яких він не мав права брати. Можливо, якби і не було цих стоячих пасажирів, можливо б наслідків таких тяжких не було, тому що я так розумію, що вилетіли через вікно ті, хто стояв. Хоча і частина пасажирів, які стояли якраз, вони взагалі не постраждали. За правилами перевезень на відстань понад 150 кілометрів мають право їздити автобуси, у яких не менше 30 місць для сидіння. Автобус ПАС таких місць мав лише 22 і за маршрутом Тернопіль-Червоноград 18 січня їхати не мав. В документах він закріплений за маршрутом Тернопіль-Гвардійське і має право здійснювати перевезення лише в межах Тернопільської області. У зв'язку з тим, що від Брод до Червонограда дорога в страхітливому стані, і повинні там їздити автобус «Неоплан» і «Ікарус». Вони не могли проїхати ці автобуси. Автобус автобусного парка три дні не виїжджав, це вже був четвертий день, в зв'язку з тим, що ці автобуси не можуть проїхати по тій дорозі. А автобус, який міг проїхати, який мав дозвіл на цей проїзд, стояв на ремонті. Тому автобусний парк не посилав свої автобуси. Якби він не послав і четвертий день, я думаю, нічого страшного від цього не сталося. Залишились би живі люди. Водія автобуса тернополянина поховали вчора. У Бродівській лікарні зараз перебуває п'ятеро потерпілих у аварії. Одна дитина знаходиться у Львівській обласній дитячій лікарні. Усі у стані середньої важкості. Інші потерпілі перебувають на амбулаторному лікуванні. Дорожньо-транспортну пригоду під Бродами, у якій п'ятеро людей загинули та 20 травмовані, розцінюють як важку. За фактом, Бродівським районним відділом внутрішніх справ проводиться кримінальне провадження.